Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що для мене саме страшне? Страшне для мене те, що у нас нічого не міняється. Іде війна, і люди повинні би змінитися. У нас нічого не міняється. Від слова «нічого». Місто Сокиряне, Чернівецької області. Сьогодні я розмовляю з людьми. І одна людина, яка прожила все життя, солідна людина, забезпечена людина, вона каже, а ти знаєш, є такий Олег Плінгей з Лондона, правда, він у Лондоні і Васю Козика хоче звалити. Критикує Васю Козика, вибачте, тут двері риплять, прийшов прямо з міста і знімаю сходу, на дворі дощик іде. Я кажу, ну і що? Так от, на таких, як Олег Плінгей, треба рівнятися, він хоч в Лондоні, але, знаєте, мені стало страшно. Страшно, якщо на людину, який продав Україну, який взяв румунський паспорт, пробелькотів румунську присягу, зрадив Україну, якого з Німеччини викинули за те, що він там вживав наркотики, який колись податкові крутив контрабанду на кордоні, чорні схеми обналу, який здав тодішнім мусорам Януковича своїх подєльників, чоловік 20 здав по Чернівецькій області, і вони всіх дуже хочуть з ним зустрітися. На цій людині, на Олегу Плінгійове, а він не Олег Плінгей, він був Олегом Руснаком, а зараз Аурел Плінгей, громадянин Румунії. І тут людина каже, що на нього потрібно рівнятися. Людина забезпечена, солідна. Я кажу, ой, що таке? Як розказав йому в нього очі, та я не знав, Ігорьок, я ж не знав, а він така сука ж. Правильно, Олег Плінгей сука. Сука з румунським паспортом, який продав неньку Україну. Сука, яка вживає наркоту. Сука, яка боїться приїхати в Сокиряни, тому що тут... Його в перші же хвилини перебування на Сокирянському тротуарі в місті Сокиряни тупо в цей тротуар затопчуть. Затопчуть. От на відміну від Олега Плінгія, я спокійно ходжу по місту. До мене претензій немає, тому що я говорю правду і готовий відповісти. А ця сука з румунським паспортом, наркоманська сука, яка, до речі, проти наркоти нічого не має проти. Ви бачили, щоб він колись виклав хоч допис про наркоту? В місті Сокиряни. Ні, не побачте. Наркоман, сука з російським паспортом. Кончена тварь Олег Плінгей, який зрадив чоловік 20 своїх же подєльників, здав мусорам Януковича. І він вчить сокирянців, як жити за гроші Саші Біляша. А у Саші Біляша, та у Біляша нема на його супермаркеті українського прапора. Ви помітили? Спеціально прийшов, дивлюся, там на торговому закладі український прапор, там на торговому закладі український прапор, там. А у Саші Біляша, який кандидат у мери, конкурент Васі Козаку, він каже, я. А прапора українського то немає. Саша Біляш, який начебто одягає і обуває всі Збройні Сили України, який начебто великий волонтер, український патріот, а на супермаркеті Біляша українського прапора немає? Чому? Правильно, тому що піврідні його по-російськи базарить до сих пір. По-російськи базарить. Тому і прапора немає. Тому що до 2019 року у супермаркеті Саші Біляша кожен день грала «Русське радіо, все буде хорошо». Мені страшно, тому що другий рік активної фази російсько-української війни, з 2014 року вже 10-й рік іде війна з Росією, а в Сокирянах люди так і не навчились відрізняти справжніх патріотів України від аферистів. Від аферистів, які за гроші готові продати рідну мамку. Не те, що сокиряни з людьми. І Україну продадуть, і мамку продадуть, і пам'ять продадуть, і все продадуть, і місто Сокиряни продадуть за гроші. Сьогодні за гроші Біляша, завтра за гроші Повзучого, післязавтра за гроші Бурбели і так далі. Олежка Плінгей, я тобі скажу просто, ти сука наркоманська з румунським паспортом.
приїжджай. От я старенький, дуже хочу, щоб ти приїхав з Сокиряни. Я перший встану в чергу, попрошу чергу з людей, які хочуть з тобою поспілкуватися по-чоловічому, попрошу чергу пропустити мене старого першим. І незважаючи на свої 59 років, я з тобою дуже-дуже тепло поспілкуюся. Будь певен, до зустрічі, Біляш, Плінгей, Повзучий, Бурбела і вся та банда, що хоче що? Знову дурити, а потім грабувати і класти на коліна місто Сокиряна. З вами Ігор Швець, український історик та журналіст. До нових зустрічей!